Їх незабаром відновлять, і по їх жилах знову потече електроенергія, що буде освітлювати автомобільні дороги, пішохідні переходи та двори. Київський район. Тут найбільше постраждали електромережі в результаті обстрілів і прильотів. Міські енергетики роблять все можливе, щоб якнайшвидше все відремонтувати і повернути в робочий стан. На цій ділянці зараз ми проводимо відновлювані роботи. В результаті обстрілів було пошкоджено освітлювальні прилади, самонесучий ізольований дріт, повітряні електромережі, опори, світильники, кронштейни. Це все замінюється та відновлюється. По кількості, для прикладу, навколо 522 мікрорайону та внутрі квартала ми будемо відновлювати, десь замінювати біля 7,5 тисяч метрів повітряної мережі та десь біля 190 світильників. У нас вся північна частина Київського району, то була лінія фронту на початку бойових дій і так далі. Це п'ятихатки. На сьогодні вже відновлена на 90%. Там було замінено десь біля 30 опор залізобетонних. Було виконано відновлення та заміна 12,5 кілометрів електромереж та біля 620 світильників. Пошкоджено також селище Жуковського, Харківське шосе. Пошкоджено селище Велика Данілівка, Північна Салтівка 2, 3, 4, 5. Леся Сердюка, мікрорайон МЖК «Інтернаціоналіст», вулиця Курчатова. 522 мікрорайон, Героїв праці, вулиця Шевченка, яка теж відновлена вже повністю, Шишківка, відновлення повністю, але є моменти з переключеннями, ми ще не можемо все освітлення увімкнути, тому ми відновили Чкалова, Чебишева, Спуск-Жилярді. Найближчим часом буде увімкнена вся вулиця Старошишківська і прилеглі вулиця Саперна. Працює освітлення, відновлено. Загалом по Київському району пошкоджено десь 50% мереж. Це біля 180 кілометрів повітряної мережі і більше 5 тисяч світильників. Нехай мешканці міста не ображаються за те, що ми не можемо одночасно увімкнути все освітлення. Ми відновлюємо мережі там, де можемо, там, де найменше витрати на це. Далі будемо переходити до більш складних території і відновимо все. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.